Паперових зірок, півмісяців і птахів наліпили на вікнах цієї краматорської школи, бо хочуть вберегти місцевих новоселів. Ті постійно летять до скла. Дев'ятикласниця Поліна теж вирізала фігурки. Это в моих интересах сохранять природу. Это доброе дело. Почему бы не сделать лучше для тех, кто слабее нас? Пара сов оселилися тут ще навесні. На порожньому тоді шкільному подвір'ї вони знайшли затишок і вивели потомство. Згодом пташенята підросли. Я ввечері, коли обходив школу, чув, що вони, коли летять, вони б'ються об скло. Вони вдаряються або крилом, або там, ну ще якось. І тому вже тоді думав, ну треба щось робити, бо це або буде скло розбите, або ще щось. А нещодавно пернатим стало тут і справді небезпечно. Прилетіла як-то вечором одна сорока, і на наступний день прилетіла ціла стая сорок і спугнули цих сов. І, виходить, сови розлетілись в різні сторони і, к сожалению, одна влетіла в стекло і погибла. Після того, як на вікнах з'явилися стріблясті наліпки, сов поменшало. Викладачка біології каже, якщо молоді птахи і полетіли геть, то зможуть приготувати себе і без людської допомоги. Це хижаки, вони їдять в природі мишей, дрібних гризунів. Така, як вухата сова, вона вже може вполювати навіть щура. Дрібних пташок можуть їсти. Орнітологи розповідають, останніми десятиліттями популяція сов зростає, адже тут в них немає природних ворогів і є вдосталь їжі. І вони можуть в нас регулювати чисельність гризунів, які мешкають на смітниках, тобто вони приносять таку користь, це можна вже далі розглядати і як їхнє таке санітарно-епідеміологічне значення. Для жителів регіону сови ніякої небезпеки не несуть, запевняють фахівці. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».